Любі мої діточки, усідайтеся зручніше і розкажу я вам казочку про сірка. У одного чоловіка був собака сірко, тяжко старий, хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей сірко никає по полю, коли приходить до нього вовк та й питає, чого ти тут ходиш? Сірко йому, що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я і ходжу тут. Тоді вовк йому каже: А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе? Сірко відповідає: Зроби, голубчику, я вже таким чим з тобі віддячу. Вовк каже: Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать. І вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину, тоді неначе я тебе і злякаюсь та й пущу дитину. У жниватой чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить «Гаджа, зірко. Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й оддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала, та й каже На, сірко, їж. За те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото увечері йдуть з поля, беруть і сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: Жінко вари лишень гречані галушки, та сито їх із салом затопчи. Тільки що вони і зварились, він садовий сірка засів, та й сам сів коло його і каже: А сип, жінко, галушки, то будемо вечеряти. Жінка і насипала. Він сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото, Сірко, і думає треба подякувати Вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди у неділю увечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому сірко казав А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату, і посадовив його під столом. Ото сірко на столі узяв пляшку грілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже Не бийте сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові, обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та каже Буду співати. Сірко каже, Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще подам пляшку горілки та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку горілки та каже, Отепер уже буду співати». Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче його задушити. Хазяїн каже, не бийте вовка, бо ви мені сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте. Ото сірко вивів вовка аж на поле, та й каже: Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощалися. А на цьому, казусі кінець, а хто слухав молодець. Лягайте, малятка, спати, сонечко вже зайшло, зіроньки світять на небі, і нехай вам присняться. Найкращі сни, а хто буде хороший і їсти кашку і слухати батьків? Тому я розкажу ще одну казочку.